19 серпня віряни відзначають Преображення Господнє – день, коли Ісус явився трьом апостолам у божественній подобі. У народі ж свято називають другим або яблучним спасом. Що ж освячували сумчани, знає наша Анастасія Островкова. Біля Свято-Воскресенського кафедрального собору збираються люди. Віряни відзначають одне із 12 найбільших православних свят – Преображення Господнє. За історію, піднявшись на гору Фавор, разом із апостолами Петром, Яковом та Йоанном, Ісус розпочав молитву, як раптом його обличчя та тіло засяяло білим сяйвом. Так у Спасителі поєдналось Боже та людське. Втім, цей день символізує і свято нового врожаю, коли до церкви несуть на освячення дозрілі плоди. Пані Олена до свята готувалася ретельно. Яблуки, мед, груші, виноград. Все, що народило на городі, можна нести. Я вам покажу свій кошик. Кошик і справді ошатний. Фрукти прикрашають яскраві чорнобривці та гілочки дельфініуму. Це мед, а це водичка. Оце таке я принесла посвятити сьогодні. По-святкому приготувалися. Ну, звичайно, звичайно, щоб гарно було, щоб убране було, а що ж. До храму завітали сестрички Маргарита та Єлизавета. Разом із бабусею вони принесли освячувати все, що виростили самі. Яблука, мед, виноград. Виноград і помідорчик, огурчик – все зі своєї дачі. Все зі своє. Мед тільки куплений. Людей зібралось чимало. Зачитують молитву. Татлого, з яким ти благословен єси з пресвятим і благим, і животворчим твоїм духом нині повсякчас і на віки віки. Свячиної водички для вірян не шкодують. Ану, вас давайте які гарні вишивши ваночці. Здоров'я вам, Божої підтримки. Святили, да. Нас швиденько, бо ми з дітьми. Ми бистренько і все. Холодна. Холодна? Да. Холодна. Було, не скажи, неожиданно було, да? Да. Анастасія Островкова, Ігор Криворучко, новини СТС.